Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всім наділила, за сонечко, що гріло сяймом з неба, за дощик проливний, за кожен день. За все нам дякувати Богу треба, і за пташини, спів, пісень, за квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що має вдосталь хліба солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо тепло, хвалу йому потрібно нам віддати. Ми маємо все – здоров'я, світлий розум, ногами ходимо і руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння своє з неба щедро лє. Та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є. За дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваймо, хвалу йому, царю царів. Амінь.